У Лондоні місцеві пивовари вигадали спосіб, як забезпечити відвідувачів пабів стабільним місцем під сонцем. Прилад, який вони змайстрували, дозволяє насолоджуватися сонячним промінням, не встаючи за стола. В одній із лондонських крафтових пивоварень вигадали, як розтягнути в часі насолоду теплом. Спільно з місцевим винахідником сконструювали розумне дзеркало, яке ловить і відбиває сонячне проміння. Пристрій схожий на велику супутникову тарілку, досить мобільний і легко монтується. Наш апарат зветься геліотропом. Це пристрій, який визначає рух сонця і те, як відбити його промені так, щоб освітлювати окреме місце. Він використовує інформацію про те, де перебуваєте ви, де сонце, і враховує запрограмовані побажання. Дзеркало встановлено на основі з невеликим моторчиком, тож може обертатися на 270 градусів і ловити сонце від світанку й до заходу. Керує рухом геліотропа спеціальна комп'ютерна програма з використанням GPS-даних. Пристрій вже розмістили у пивному саді. Одне з найприємніших задоволень улітку в Британії – це насолоджуватися пінтою пива на сонечку зі своїми друзями. А один з найнеприємніших моментів – виборювати в улюбленому пабі буквально місце під сонцем. Отож, ми намагаємось вирішити цю проблему таким собі розумним дзеркалом. Програму, яка забезпечує роботу геліотропа, легко перепрограмувати, тож його можна використовувати у будь-якій точці земної кулі. Поки що його роботою мають змогу насолоджуватися відвідувачі лише одного лондонського паба, який так і зветься – «Сонце». Думаю, це просто прекрасна ідея. Люблю відпочивати на терасі. Тут усе, що тобі треба для щастя. Сонце постійно тебе гріє. Дзеркало забезпечує цей процес. У планах британських пивоварів обладнати диводзеркалом усі паби Лондона. Проте виходити з винаходом на світовий ринок розробники поки що не квапляться. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.